годинниках. Час поговорити про перші новини ранку. Я Катерина Сривкова. Вітаю. На Донбасі за минулу добу 3 ворожі атаки. Втрат серед українських військовослужбовців немає. Ворог бив у напрямку Шумів та Катеринівки зі стрілецької зброї. Неподалік Попасної обстрілював українські позиції з гранатометів. Наші захисники відкривали вогонь у відповідь. На сході тихо не буває. За словами армійців, ворог обстрілює наші позиції і вдень, і вночі. Із передової репортаж Станіслава Кухарчука. На спідометрі 150, а за вікном руїни Донецького аеропорту. Цю дорогу українські солдати називають дорогою життя. Вона постійно прострілюється ворогом. Бойовики закріпились у терміналі і звідти ведуть вогонь по проїжджаючим протитанковими керованими ракетами. На позиціях під самим ДАПом наші бійці уважно стежать за противником. Він звідси на відстані автоматного пострілу. Та поки не сьогодні тишина. В такі туманні осінні ранки Сашко особливо уважний. Майже до обіду тут стоїть туман, а для ворожих ДРГ він найкраще прикриття. Ой, туман, погано відомості, і мій погано відім, треба наблюдати обережно. Спостерігати частіше. Сашкові ледве виповнилось 20, але вправно воювати він уже навчився. Помітивши рух зі сторони противника в бік наших позицій, хлопець без вагань хапається за кулемет. Українські солдати змушені саме так відповідати на будь-які дії противника. Адже мовчання тут дорого коштує. Позиції буквально всіяні вирвами від ворожих снарядів та мін. Останнього разу бойовики накривали наших хлопців із важкої артилерії. Розривним, замедленим б'ю, щоб для бліндажей спеціальні, які заходять і всередину снаряд розривається без замедлення. Утім, до лінії фронту бойовики підтягнули не тільки артилерію, а й важку бронетехніку, розповідає Максим. Для ворога цей напрям стратегічний. Звідси відкривається пряма дорога через селище Піски на Покровськ. Буває, що чуємо так десь зранку з 5.30, там 6.00, там 6.15, що вони прогрівають свою техніку і сам теж прогрівають це з 22.00 до 23.00, що вони прогрівають її, що вони теж в готовності. В случай, я ж не знаю, яка в них там буде команда, так піти вперед може. Якщо так сталося, наші солдати готові гідно зустріти ворога. Сил і засобів вистачає. Станіслав Кухачук, Сергій Дубінін, Ігор Щепет. Новини телеканал Інтер. Донеччина. День захисника України. Вже восьмий рік святкує вся країна. Цього року його перейменували на День захисників і захисниць, бо Україну боронили і боронять також жінки. 14 жовтня обрали не випадково. Сьогодні ще й свято Покрови, День створення Української повстанської армії та День українського козацтва. А саме на Покрову традиційно вшановували українське військо. Цього дня українці згадують загиблих оборонців і дякують усім, хто присвятив життя захисту нашої держави. Історії сучасних захисників розкаже Марічка Мельник. Комсомольськ, Маріуполь, Слов'янськ, Староласпа і Василівка – це ще не весь список українських земель, які боронив Ярослав Ковальчук. Майже 20 років чоловік віддав військовій справі, пройшов Майдан і з перших днів воював у зоні АТО. Найпекельніший бій, пригадує боєць, був під час охорони мосту через річку Кальміус поблизу села Василівка. Військовослужбовець, який був спостерігачем, доповів по радіостанції, що під'їжджає три автомобіля з надписю «Діти», які зупинилися на мосту. З цих автомобілів виходять далеко не діти, а з них виходять озброєні бандити. Почали на нас наступати, в ході чого я надав команду вогонь. Оборону тримали строковики. Атаку відбили, проте не минулося без втрат. У тому ж бою наш герой зазнав поранення. В першу чергу я взяла квиток на поїзд, з дітьми була. Намагалась їх заспокоїти, намагалась не показати своєї тривоги. Головне, що він живий був. І якби зараз довелося йому знов їхати, звичайно, а хто як не вони, хто як не він, хто як не ми. Ярослав та Романія Ковальчуки вже 15 років разом, мають двох дітей. Дружина завжди підтримувала чоловіка. Захищати Україну та свій дім навчають і малечу. Для мене є велика честь, і це мій обов'язок. І обов'язок таких самих, як я, захищати свою рідну державу.
Любити та оборонити свою країну закликає військовий історик та публіцист із Києва Ігор Родін. У 2014-му, коли чоловікові було 53 роки, добровольцем пішов на фронт у складі батальйону «Донбас». Під час виходу з Іловайська потрапив у 4-місячний полон. Когда нас расстреляли войска Российской Федерации в так называемом зеленом коридоре, вот, после чего плен, думал, ну все, мол, вот, вернусь мешком с костями, там, в лучшем случае, или еще что-то. 28 грудня 2014 року військовополонених під час великого обміну звільнили. Проте воїн таки повернувся на фронт. Нині Ігорові Родіну 60, він на відпочинку. Однак не полишає надії повернутися на передову. А поки що пише історію своєї країни. Марічка Мельник, Юрій Романюк, Максим Чеблін. Новини телеканал «Інтер». У Чорному морі в районі острова Зміїний триває рятувальна операція. Напередодні там зазнав аварії військовий корабель МВС України «Балта». Це єдине судно в країні розмагнічування. Тепер воно на якорі. До пошуково-рятувальних робіт залучили 8 кораблів та катерів, а також 4 повітряних судна. Загрози життю особового складу, а також втрати судна немає, повідомили у ВМС. У «Балти» затоплено кілька відсіків. Рятувальні роботи ускладнює штормова погода. З огляду на зростання ковідних показників, в уряді суворіше беруться до вакцинації. Вчителям знову нагадали, час, аби щепитися, є до листопада, інакше їх усунуть від роботи без збереження зарплати. А умовою очної роботи школи, вишут чи дитсадка є 80% вакцинованого персоналу. Розширити також планують перелік професій, які підпадають під обов'язкову імунізацію. Крім педагогів та держслужбовців, за повідомленням МОЗу, до списку додадуть соціальних працівників та співробітників державних підприємств, передусім тих, що мають стратегічне значення. Зазначу, медиків у списку немає. Продовжити дію ковід-сертифікатів до наступного літа планують у Франції. В уряді наголосили, пандемію не подолано, а тому існує ризик відновлення поширення коронавірусу. Через це чиновники зазначили, що найімовірніше потреба в ковід-сертифікаті зберігатиметься щонайменше до 31 липня 2022. Це означає, що для відвідування визначених закладів французи обов'язково мають показати свої ковід-паспорти. У норвезькому місті Конгсберг чоловік почав стріляти з лука у відвідувачів супермаркета. 5 людей загинули, ще 2 поранені. Серед постраждалих – поліцейський, який прийшов до крамниці у свій вихідний. Нападника затримали. Ним виявився 37-річний громадянин Данії. Чому влаштував стрілянину, з'ясовують. Одна з версій поліції – терористична атака. Ізраїль завдав авіаударів по сирійському району Пальміра в провінції Хомс. Один сирійський військовий загинув, ще 3 поранені. Ціллю атаки стала комунікаційна вишка. Ізраїль уже кілька років поспіль регулярно проводить атаки по військових об'єктах у Сирії, які вважають пов'язаними з Іраном. Кілька днів тому ракетним ударом по провінції Хомс знищили кілька військових об'єктів. 6 сирійських солдатів були поранені. На Філіппінах вирує шторм Компасу. Вже відомо, що найменше про 13 загиблих, повідомляють місцеві ЗМІ. Ще 9 вважають зниклими безвісти. Шторм накрив сотні населених пунктів. Нині на місцях працюють загони рятувальників. Компасу також ударив і по Гонконгу. Там відомо про 1 загиблого та 5 травмованих. Це 2-й шторм для Гонконгу за останні 3 дні. Тихоокеанське узбережжя Мексики накрив ураган Памела. Сильний вітер і зливи повалили дерева та затопили автошляхи. Синоптики кажуть, наприкінці тижня Памела ослабне і наблизиться до американського Техасу у вигляді дощу. Про загиблих або травмованих не повідомляють. 35 кліматичних активістів затримали у Великій Британії. Люди вийшли на акцію протесту та частково заблокували один із лондонських автошляхів. Це спровокувало конфлікт із водіями, яких викликали правоохоронці. Нагадаю, учасники акції вимагають від британського уряду забезпечити утеплення 29 мільйонів будинків, щоб краще заощаджувати енергію та зменшити викиди парникових газів. І це була вже 13-та така акція впродовж останніх 5 тижнів. У канадському містечку Голден на будинок упав метеорит. Він пробив дах. Цієї миті в оселі була жінка. Вона розповідає, згодом пролунав вибух, а в обличчя полетіли уламки. Мешканка викликала рятувальну службу, яка й встановила, що цей камінь насправді уламок метеорита. Тепер жінка планує на деякий час віддати метеорит науковцям, а після цього забрати уламок собі на згадку.
Це поки що все. Повертайтеся о 8:00, і ми підготуємо оновлену інформацію.